Протягом півдоби в області випало більше 130-150 міліметрів опадів. Швидко сформувався швидкопливний паводок високогір'я. І зараз проходить паводок по річці Боржава, на якій ми знаходимося. Проходить майже ще не пікові відмітки даного паводка, тому що ми очікуємо по даній річці в пределах 3-10 по відмітці рейки, водомірної рейки на даному водпості. Ми знаходимося зараз на меліоративному каналі К-14. Це є межа Іршавсько-Виноградівського району. По правій стороні даний канал закріплений дамбою, по лівій стороні не закріплений. Ліва сторона виступає в ролі такого польдера для акумулювання певного поверхневого стоку річки Боржава. Чому він заводнений? Тому що зверху по течії річка Боржава є переливна споруда. Тобто надлишковий поверхневий стік мається перехватити К-14. Що треба знати людям в такій ситуації, і що можуть конкретно люди самі робити біля своїх дворогосподарств? Ну, в першу чергу, це велике бажання, щоб це не було захараченість придорожніх кюветів. Це кожен біля свого дорогосподарства, щоб не було захараченість, щоб не було підпорів з боку їхніх мостових переходів, тому що потім іде, обходить вода з боку, починаються промиви, прориви, що виникає багато проблем із місцевим стоком. По Завадці в нас є лівостороння дамба річки Боржава, вона примикає в районі села Боржавського, примикає. Село Завадка захищене повністю, але є там проблеми місцевого стоку. Там вийшов такий карманчик, і там є необхідність постійного відкачування поверхневих вод. Тобто внутрішніх вод треба проводити обкачку. На даний момент є встановлена насосна станція. Поки що підйомів внутрішнього стоку нема, відкачка не проводиться, але насосна станція на поверхові.